Москва збурена заявою Білого Дому, що Крим потрібно повернути Україні. Російські очільники на випередки твердять, Крим наш і його не віддамо. Їх розбурхали ось ці слова речника Білого Дому Шона Спайсера. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що очікує від російського уряду деескалації насильства в Україні і повернення Криму. Голова Російської думи закликав не слухати заяв офіційних представників Білого Дому, а Трампові порадив зосередитися на виконанні передвиборчої програми. Это посягательство на нашу целостность, на нашу територію. Поэтому не надо эту тему вообще поднимать. Какой-то там пресс-секретарь что-то сказал. Послушайте, там еще кто-то скажет. Предвиборную программу надо выполнять. У Кремлі та Міністерстві закордонних справ заявили про повернення загарбаного півострова, не бажають навіть говорити. Ми свої території не повертаємо. Крим є територією Російської Федерації. Все.